Звичайний будній день у незвичайному населеному пункті – Новгородському, селищі, околиці якого впритул підходять до передової. Цією вулицею можна дійти до опорних пунктів українських військових, а з цих городів неозброєним оком побачити позиції ворога. Вони геть близько, і все ж від осель місцевих їх відділяє лінія оборони української армії. Пункт видно все, як на ладоні здесь. Так що, от, пожалуйста, далеко ходити не треба, куди-то, де-то там. Ну, в общем, вот он ставок, вот дамба ставка, ставок, и буквально за ставком уже широкая балка, там уже позиция ДНР. Такі звуки тут не дивина. Так звучить перемир'я. Невесело посміхається Олександр. Українських військових, проросійські найманці, каже, обстрілюють, коли захочуть. І це добре чути, а іноді і видно мешканцям крайніх вулиць. Зараз, вроді як, нічого, тому що немножко вона така... Дымка плохо видно. А летом, если ясная погода, страшно стоять. Ну, сейчас к Вите подойдем, к соседу. Он расскажет, как он по-пластунски с огорода вот, летал. Да. Буквально 3 дня назад чуть под пулю не попал парень. Да я был тут, уже же крышу. І це обстріляли мене. Кілька днів тому Віктор ремонтував дах однієї з будівель, аж раптом поруч просвистіли кулі, залишивши в одній зі стін характерні сліди. Як зіскакував з покрівлі та тікав до підвалу, зізнається, навіть не пам'ятає. Тікав туди, а вон воронка. І все ж за останні роки Новгородське потроху оговталося від тих страшних 14-16-го, коли важкі снаряди летіли прямо у центр селища. Населений пункт, заснований німцями-менонітами, який до 1951 року називався Нью-Йорк, ожив і навіть взявся за відродження своєї історії. За підтримки міжнародних організацій у центрі селища запрацювала пекарня Нью-Йорк, де завжди можна придбати свіжу духмяну випічку. Неподалік за кошти європейських грантодавців реставрують торговий дім Аарона Тісона, якому більше століття. Місцева влада мріє відродити млин Петера Діка, якому також більше 100 років. А тут новини про розведення військ по всій лінії фронту. Та не можна ніякому разі. Чого? Розкажіть. Та, а нам тоді тут що буде? Так кажуть, мир буде після цього, як буде. Не знаю, за 5 років я не бачу нічого. Гаплик нам буде. Якщо, не дай Бог, я не знаю, вивозити сім'ю, дітвору, мені діватися відсюди нікуди. Якщо я тут зараз все це брошу, куди-то уїду, повертатися мені буде нікуди. Те, що Олександр товаришує з військовими, підтримуючи їх продуктами і не тільки, знає все селище. Хоча на початку війни він був іншої думки про Україну і Донбас. Чоловік підтримував російський проєкт «Новоросія» доти, доки впритул не зіштовхнувся з представниками так званої республіки. Це було влітку 2014-го. Олександр з колегами повертався додому з Ясинуватої, де працював на залізниці. Ми їхали в п'ятером в машині, нас остановили на Донорозькому полку. Постой, елементарно, вилазьте, машину забирай. Геройство – буром переть, 60 стволов. Нас 5, ні у кого нічого в руках нет. І ми знаходимося на той території, де просто розстріляють, закопають, забудуть. Спасло то, що какой-то із ребят, з цих ДНРовців, він мене знав. Ну, чесно, я навіть не знаю, хто. До сих пор. Ну, голубом берете, десантники. А, браток, что случилось? Я говорю, машину отжимают. Ну, наорал на них. Машину нам никто, в общем, не отжал. Мы уехали, и я с тех пор больше на работу не достал. Якось страшно один на один залишатися з тими людьми, які за пляшку горілки продадуть і рідну матір. Вибачте, бо я бачила, хто стояв на блокпостах. Я бачила, це наші колишні учні, які жодного дня ніде не працювали. Це колишній випускник, якого ми знімали із баскетбольного щита, просили його, вернись на урок, сядь. Так він і єлі-єлі закінчили ми з ним 9 класів, але далі людина... не просунулося. І його брат такий же, і ця ж така родина. До Любов Вікторівни, директорки однієї зі шкіл Новгородського, ця народна влада, так називали себе проросійські найманці, заходила, коли населений пункт опинився під окупацією. Вона пам'ятає, як їх дратував синьо-жовтий стяг над школою та її українська мова. Швондерська поведінка, зайшли в кабінет, так ходили і вказували мені, що мені робити, що я повинна відкрити свій блокнотик, записати, що вони вимагали. У те, що ці люди хочуть миру, вона не вірить. Відтак боїться, що після відступу української армії патріотична частина населеного пункту опиниться один на один з мародерами, колаборантами, зрадниками. І все те, що так важко відроджувалося та вибудовувалося останні роки, буде втрачено. Тому що я знаю тих людей, хто на тій стороні. Миру вони не хочуть і не будуть. Мир для них – це
Ну, це друге Придністров'я. Розумієте, це окупація території Донецької області з Конституцією Російської Федерації і зі всіми витікаючими наслідками. Та що то таке? Хіба то Україна буде? Ні, то не Україна буде, то не мир буде. Ми будемо безоружні, коли відведуть зовсім війська, і тим більше, що ми тут поруч. Ну, я не знаю, для мене це буде, ну, принаймні, небезпечно. Категорично проти відведення і Олександр. Він не вірить у мир від проросійських найманців. Надивився та наслухався, каже, як у часи оголошеного перемир'я вони підступно, з важкого озброєння, обстрілювали українських бійців. Не вірять ворогу і не хочуть опинитися у так званій сірій зоні, навіть ті, хто не надто лояльний до української армії, зізнається чоловік. Але говорити відкрито про це бояться. Люди бояться на камеру говорити. Чому? Тому що, не дай Бог, хтось зайде. Я вам говорю, это будет казнь. Это элементарная казнь. Будут заходить, выбивать. Никто там ничего соблюдать не собирается и не собирался. И что будет? Это будут грабежи, это будут какие-то налеты. В буквальном смысле этого слова. Именно налеты. Ну, кому-то понравится. У прифронтовій Авдіївці, у будинку Розмальовці, так популярно завдяки муралу розбиту дев'ятиповерхівку називають місцеві, триває ремонт. Хоча ці крайні від поля будинки все ще відносять до зони ризику, ворожі обстріли не дістають сюди давно. Останніми роками на цій ділянці фронту українська армія серйозно просунулася вперед, на кілометри відкинувши ворога подалі від людських осель. За цей прорив довелося заплатити найдорожчим – життями військових. По сусідству з Розмальовкою мешкає Ольга, у будинку частина якого завалилася від обстрілів та часу. Відбудувати цю багатоповерхівку мешканцям обіцяють давно, але досі всі ремонтні роботи люди робили за власний кошт. За більш ніж 5 років війни у першому під'їзді, якому дісталося найбільше, мешканців поменшало. Власник цієї квартири, де немає стелі, помер у віці трохи більше 50. Ольга за роки війни втратила матір та чоловіка і вже майже зневірилася у тому, що їм допоможуть. Було найстрашніше, когда у нас начались от этих сотрясений рушиться перекрытие верхних этажей, падать начали, балконы уже обсыпаться начали. На моей памяти, наверное, ну, я не знаю, сколько раз приходила комісія проєктна. Чутки про те, що українська армія може відступити, особисто в Ольги викликають паніку. Тоді, каже, точно можна забути про відбудову будинку. Натомість доведеться згадати, що таке холодні сирі підвали та переховування на заводі. Саме на території Коксохіму знаходили прихисток авдіївчани у часи страшних обстрілів міста. І повернення тих часів не хоче ніхто. Я завжди боялась, що вони уйдуть. Мне было страшно, когда ходили слухи, все, оставляют Авдеевку там или еще что-то. Это было, ну, это была паника. Сейчас я знаю, что, вот, ну, я, например, себя чувствую спокойно. Ну, это мое личное, потому что есть многие кричат, вот пусть они уходят, идут домой. А что, они не дома? Они-то на своей земле. Сказать, что я дуже проти, это не сказать ничего. Як це? Наша земля... Як це війська відводити? Ну як це? Я не розумію. Скільки тут хлопців полягло? Як це? Ну як це? Це наша земля. І, вибачте, утіхай, геть за Поребрік. А краще і Ростов хай залишать нам, і Кубань залишать нам, і Бєлгород, і Воронеж. Хай отуди, подалі. В Залєссі. Віталій теж мешкає на околиці, неподалік лінії фронту, в одній з багатоповерхівок Красногорівки. Місто, яке влітку 2014-го кілька місяців було під окупацією. Одні машини без номерів їздили, комендантська година діяла. Знаю, розказували, що серед білого дня навіть от мужики йшли, там, кого піймали, там, рити окопи посилали. Знаю, одного дядька, так його розстріляли за те, що він відмовився дати машину на нужди Народної Республіки. Тоді, на початку війни, згадує Віталій, від так званої народної влади першими тікали ті, хто ходив на так званий референдум і кликав в Україну Путіна. І тікали не в Росію і не на окуповані території, а на підконтрольні Україні землі. Оті, що виїхали, багато. Я розумію, що багато донеччан, багато красногорівців виїхали в нормальну Україну. Я розумію це. І саме нормальних людей. А є ж виїхали такі, що бігали
кричали «Путін, помоги», одначе вони ж не туди поїхали, а поїхали в Україну. І оця зараза сєпарська, що була тільки тут, вона зараз розповзлася по всій Україні. А тепер вони знову, як у 2014-му, вирішуватимуть долю міста. Бо тих, хто підтримує українську армію і категорично проти її відведення, у Красногорівці не так вже й багато, зізнається Віталій. Але саме вони всі ці роки допомагали владі змінювати Красногорівку, перетворювати її на більш сучасну українську патріотичну. Чому ж вирішувати долю міста та його мешканців мають ті, хто кликав сюди Росію та Путіна? Мені навіть важко сказати, що може бути. Ну, нічого доброго, скажімо так, нічого доброго. Тобто, допустим, я би матір куди вивезти, я не знаю. Я просто знаю, що в нашому будинку там, кого не ткни, там буквально всі дишуть неровно. По той бік. Ну, я ж кажу, у нас багато просто ватників, яким просто все равно. Багато років я прожила в Росії, так склалось моє життя, що я там працювала і на сєвєрі, і в Санкт-Петербурзі 20 років прожила. Тобто знаю побут російський, я працювала не дуже великим, але керівником і так в курсі політики там і обставин. Новини про захоплення Криму та напад на Донбас Зою Дмитрівну застали в Росії, де на той час, весна 2014-го, вона працювала. Щоправда, ці повідомлення надходили в геть іншій російській інтерпретації. Перше, що по телебаченню почула, що тут бігають бандерівці, фашисти, ліві, праві, задні, передні, які то поназивали. Я думаю, відки вони там взялися? Я дзвонить сюди, а воно ж тут не дозвониться. І я дуже мобільна людина. І я думаю, ні, я не витерплю, я там затрясусь, у мене там буде або інфаркт, або інсульт, або що, і краще мені шаровари треба складати і їхати додому. Вона приїхала на малу батьківщину перед так званим референдумом, на який її родина не ходила. А потім знову поїхала в Росію працювати, не підозрюючи, як ситуація розвиватиметься далі. Але залишитися там не змогла. Знаєте, що зрозуміла? Що треба їхати додому і щось робити. Уже в метро були возгласи там, на роботі. Думаю, це не для мене. Я там питалася вступити в полеміку, але ні, думаю, треба їхати додому. А тут сюди вже я приїхала, вже ж, звісно, я зрозуміла, я ж їхала через Донецьк, я ж бачила вже там, хто там. Вже чеченців було повний Донецьк, я ж їхала з ЖД вокзала до Южного. І тепер, після того, як Красногорівка пережила окупацію, після жорстоких обстрілів 14-16-го, їх знову хочуть кинути на поталу ворогу. Бідкається Зоя Дмитрівна. У час, коли в місто повернулася частина мешканців, коли в дворах зазвучали дитячі голоси, коли спільними зусиллями відбудували одну зі шкіл, дитячі садочки, спортивний заклад. Подивіться, школа відновлена, була можливість. Ось, навіть сосенки посаджені, навіть парк привели в порядок, навіть дитсадки, все. І люди почали, раніше то пусте місто було, того, що всі сиділи по підвалам, по норам, де хто. Ну тепер лінія розмежування, як я ось думаю, на кілометр. Ну, ось от стара Михайловка, ось от границі, на кілометр, якраз посеред Красногорівки. Ну, то куди будуть при... Та хай буде, не будемо стріляти. Хто не буде стріляти? Воно що, кінчилося чи що? Ну, я не знаю, це в дитячому садику, і тут дитина скаже, а як же, а хто ж буде стріляти? То тепер якраз ж куди воно буде летіти? Воно всередину міста нашого. Я скажу однозначно, що це просто... Ну, як гвалтування нас. У те, що миру в Красногорівці не буде після розведення військ, упевнені всі, хто прийшов на зустріч з нашою знімальною групою. У мешканців міста вже був досвід спілкування з окупантами-колаборантами, і нічого доброго він не приніс. Якщо ж у владі так впевнені, що тут буде тиша, нехай особисто приїжджають в Красногорівку, щоб спільно протестувати цей мир, запрошує Зоя Дмитрівна. А якщо президент так уверен, то хай би він приїхав. У нас багато пустих будинків. Я навіть можу в свій будинок його там, щоб він пожив, вугіллячко поносив та знав би, скільки воно стоїть. Та ось і води немає, та й зараз світу немає. Уже в холодильнику все попропадало, вже третій день. Бо то перерили вулицю, все.
І тоді, може, у нього і другі були думки про це розведення. Треба тут бути, щоб почути, або зрозуміти, або пропустити через себе. Ми не віримо, що буде мир. Розведення – це капітуляція, і ніякого миру ніхто гарантувати не може. Може бути ще погіршення ситуації. А люди вже цього не витримують. Якщо ви пам'ятаєте, у 2014 році більше десятка людей замерзли від холоду. Вони не хочуть повторення 2014-го, коли місто в одну мить опинилося без води, світла та газу. І люди не жили, а виживали у темних холодних оселях та підвалах. Красногорівка і Мар'їнка і досі без газу. Через те, що окупанти не дають ремонтним бригадам завершити прокладання газової труби. Ну і як їм після цього вірити, запитують красногорівці. Всі ми прагнемо миру. Всі. Я думаю, Красногорівка, Мар'їнка, як ніхто інший. Але хто нам може дати гарантії, що після того, як ми відведемо війська, буде мир? Росія? Ні. Путін скаже, нас тут нету. І ми не сторона конфлікту. Все. Так звані ЛНР, ДНР. Вони можуть дати гарантії, що тут буде мир? Вибачайте. Це псевдореспубліки, там сьогодні Захарченко, Плотницький, завтра Пшилін, післязавтра ще хтось. З кого питати? Я боюся і за себе, і за людей. А вдруг опять ми будемо сіра зона, вдруг опять у нас не буде здесь ні банка, у нас не буде здесь ні нотаріуса, так як це у нас було. А відводити війська – це велика глупость, це наша земля, це наша територія, то теж наша територія. І на той території стоять путінські війська. Так пусть ось цей маленький лисий маразматик уберет свою армію, а далі ми розберемося самі. А наші, як стояли, вони повинні стояти здесь. Саме завдяки українській армії та її захисту в Красногорівку та Мар'їнку кілька років тому повернулися державні установи і банки. Відбудували школи і дитячі садочки. І як і в Авдіївці, в місто перестали летіти важкі ворожі снаряди. Бо і тут військові відкинули ворога подалі від людських осель. Востаннє таким просуванням вперед влітку цього року відзначилися бійці 24-ї Королівської бригади. Завдяки вдало проведеній спецоперації армійці зайняли майже всю так звану «сіру зону» Мар'їнки, посунувши окупантів на околиці Донецька. Вона нас захищає, ми спимо спокійно, тому що вони нас захищають. Ми їм вдячні за 3 червня 2015 року, коли був наступ, прорив був на Мар'їнку, і Красногорівку градами накривали. І ми вдячні, що вони захистили і Мар'їнку, і Красногорівку, і ми залишилися Україною. Знаєте, розуміють тільки ті, хто тут був, хто не виїжджав, а ми всі ці роки були тут, і ми знаємо оцю подноготну. Ми їх тут дуже поважаємо. Я така ліпучка, що я де бачу, я підходжу, я кажу «Слава Україні», я з ними здоров. Я знаю, чим вони можуть зі мною поділитись? Я не задаю дурних питань. А з чого ви сьогодні стріляли, чи що ви їли? Я питаю, скажіть, будь ласка, немає приказу, щоб ви лишали Красногорівку? Не лишайте нас, за Бога прошу, не лишайте нас. Ми Україна. Я не знаю, як це можна війська відвести, наші хлопці, якщо вони вдома. Куди їх відводити? Я можу квартиру у себе в хату прийняти, бо тому що якщо зараз фронт відійде сюди на кілометр чи наскільки, якраз буде по наших вулицях йти фронт. Так виходить, якщо так вони розвели війська, наші командири. Такі головнокомандуючі відділи війська в Петрівському. А як він у нас відведе, а в Мар'їнки? Вони собі там уявляють, що тут може бути? Що тут може бути у разі відступу українських військ? Нещодавно Івану Миколайовичу, патріоту, представнику ОУН, Організації українських націоналістів, продемонстрували чи то місцеві, чи то заїжджі. На прикладі українського стягу, який він постійно підіймає над своєю оселею. У мене на моїй хаті прапор піднятий вже третій рік. І це я останній прапор підняв 2 місяці тому назад на Покрову, 14 числа. О, де-то біля 9 години вечора почув постріл, я думав, петарда. От. Вікно відкрив, так штору, машина поїхала від мене, де я живу, в сторону заводу. Без ніякого нічого, виходжу на вулицю, прапор простреляний. У травні 2014-го в Івана Миколайовича уже шукали заборонену літературу, невідомі з автоматами. І хтось же, каже, навів їх на його оселю. Забрали документи на будинок, кредитні договори і зникли. Нині, підозрює, може бути ще гірше. Я за себе не боюся, тому що я казав, якщо що до хлопців туди
на передній край, тому що я боюся за життя наших жіночок, усіх дітей. По ньому, звичайно, боюся. Всі знають, що ми проукраїнські. Ми вивішуємо, не боїмося вивішувати прапор. А зараз це страшно, і ну, ми навіть не знаємо, куди далі їхати. Ну, прийдеться їхати, якщо буде відведення. Тому що це страшно. У 2014-му, на початку війни, Наталя покинула рідний Донецьк і переїхала в Красногорівку. Тут знайшла оселю, влаштувалася на роботу та пережила окупацію. З 14-го року я тут, і пережили ми, коли тут були ДНР-и, якийсь час, і що вони витворяли. Тому відведення військ – це страшна капітуляція. Відведення повинно бути на ту сторону, вигнати російські війська звідти, а вони там є, бо не я була в Донецьку і бачила танки з російськими прапорами і бурятів, які там прикупляють або займають чужі квартири. Тому це капітуляція повна. Вона не хоче покидати ще й Красногорівку і боїться залишатися тут, якщо українську армію відведуть від міста. Такі ж думки і в іншої Наталі, теж переселенки з Донецька. Вони не вірять в захист поліції і в мир, який обіцяє влада. Миру не буде, впевнені красногорівці. Буде повернення 2014-го. Обстріли, страх, мародерство, страти. Я абсолютно не понимаю механизма, который будет здесь работать после того, как отведут украинские войска. То есть что это будет? Серая зона? Или это будет какой-то временный контроль кого? Полиции? Насколько я знаю, в нашем районе вообще недостаток в кадрах в полиции. И он ощутим очень. Там в районе 30%. И насколько хватит у них силы контролировать эту серую зону, и опять-таки, какие у них будут при этом полномочия. Тяжело на самом деле. Придется ли мне уезжать? Думаю, скорее всего, да. Но единственное, не знаю, как далеко на самом деле, потому что уже каких-то возможностей и особого желания уезжать очень далеко, это очень... тяжело. Кожна людина боїться за своє життя. Страшно, але з другого боку, а що, чому ми повинні залишати для кого? Для рашистів? Ні-ні-ні, мира не буде взагалі. Взагалі не буде мира. Не буде мира до тих пір, поки не відведуть російські війська. Поки не буде перемоги. Якщо не буде перемоги, не буде ніякого мира.